День боротьби з цукровим діабетом – хворобою, яку все частіше почали діагностувати у дітей. Загальну тенденцію по Україні можна відслідкувати на прикладі одного міста – Чернівців. Там за 2 роки кількість хворих збільшилась на 100%. Більшість – діти до 6 років. А нещодавно діабет діагностували у 2-місячних малюків. Що потрібно знати про цукровий діабет і хто у групі ризику? Ольга Лучик про все детально. Сашкові 4 роки, він спритний і непосидючий. 2 роки тому мати хлопчика Оксана дізналася, у сина цукровий діабет. У нього була спрага, він погано себе почував, але 3 дні перед тим, як ми захворіли, у нього була дуже сильна рвота. Тобто організм перестав справлятися з хворобою. І тоді ми звернулися в обласну дитячу лікарню. Ми здали кров з пальчика, сечу, кал, здали аналізи. І тоді кров показала, що в нього високий був рівень цукру в крові. 27,5. У сім'ї Сашка на цукровий діабет ніхто не хворів. Спершу звикнути до нового способу життя було нелегко, каже Оксана. А нині вже адаптувалися. Головне – допомогти малюкові акліматизуватися психологічно, підтримувати його і усувати різні спокуси. У нас є таблички, ми там дивимося, скільки одна хлібна одиниця має, і вже розраховуємо, скільки на ту чи ту дозу інсуліну повинно бути їжі. І, слава Богу, справляємося. Діабет – хвороба, що постійно прогресує і, на жаль, не виліковується. Нині на Буковині 314 дітей з цукровим діабетом. І хворих дедалі більше є. Якщо років 10-15 назад ми фіксували 10-15 вперше виявлених випадків цукрового діабету першого типу, то на сьогоднішній день вже фіксуємо 45-50 випадків вперше виявленого захворювання на періоди 2023 року. У 90% випадків хвороба заявляє про себе демонстративно. Зміни, що відбуваються з дитиною, важко не помітити. Крім спраги і частого сечовиділення, розвиток цукрового діабету першого типу свідчить зниження маси тіла, підвищена слабкість і сухість шкіри. Визначити ж підвищений рівень цукру дозволяє аналіз крові на глюкозу та аналіз сечі. Вимірюємо цукор крові дитині іначе. Він в нормі повинен складати 4,4, 6,6. Лікарі констатують, цукровий діабет омолоджується. 40% дітей, які захворіли на цукровий діабет у Чернівецькій області, до 6 років. В цьому році захворіло у нас 2 дітей віком 2 місяців. Це є результати наших екологічних змін, результати ковід, які перенесли діти, а також стреси на сьогоднішній день. Цукровий діабет після ковіду діагностували і в 13-річного Богдана. Його мати Юлія розповідає, легкий перебіг хвороби у сина мав тяжкі наслідки. Шок був самий натуральний. Я чула, що говорить лікар, я бачила, але я не могла підсвідомо це все сприйняти, що це зі мною, що це з нами, що це сталося. Я не могла в це повірити. Нині Богдан вимушений жити за чітким графіком. Це другий спосіб життя, ми з цим живемо. І живемо так, як повноцінні діти. Просто вчасно треба міряти цукор, вчасно треба вколоти інсулін. Є довгої дії інсулін, короткої дії. Довгої дії – це на 12 годин інсулін, який ми колемо зранку. Короткої дії – це на період, коли поїсти. Получається, ми 5 разів в день колимося. 2 рази зранку ми колимо довгої дії, короткої дії, і потім короткої дії на обід, на вечерю. І перед сном ми колимо довгої дії інсулін так само на 12 годин. І їмо так само дієта. Дієта, все дієта, хлібні одиниці, все вираховувати, прораховувати. І по кількості він росте, вага збільшується, значить тоді додається по одній одиниці інсулін, і можна тоді вже додати трошки більше хлібних одиниць нам з'їсти. Життя людей із діабетом напряму залежить від вчасного забезпечення інсуліном. Його нестача може спровокувати серйозні ускладнення. От здорова людина концентрацію цукру в крові на нормальному рівні здатна підтримувати за допомогою дієти та активного способу життя, переконують лікарі. Слід також зміцнювати імунну систему, щоб діти якнайменше хворіли. Діти мають після народження отримати грудне молоко, тому що зараз доказано, що як діти мами немає грудного молока і вони харчуються сумішами або коров'ячим молоком, є висока вирогідність при наличі діабета в сім'ї якогось покоління, що ця дитина може захворіти на цукровий діабет.
Цукрова хвороба має генетичну основу, пояснюють лікарі, тому важливо знати сімейну історію. Можуть спровокувати діабет, також стрес чи інфекційні захворювання. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».